Чорні австралійські лебеді – клекуни більш декоративні та дещо менші за своїх білих родичів. У Тернопіль молоду пару привезли із Німеччини. Це подарунок зоокутку, що в парку Топільча. Лебідці наразі виповнився рік. Самець має 3 роки. На Україні, як то кажуть, рідко їх зустрічати десь можна в дикій природі. Вони переважно десь так, в якихось зоопарках, зоокуточках знаходяться. Ну от, попали нарешті до нас. У нас раніше був один, але вже свій вік віджив просто і вже по віці він помер. А так зараз 2 свіжих нормально себе ведуть, їсти, їдять, веселі, купаються. Вода у ставку, де нині помістили чорних лебедів, проточна. До їжі вони не вибагливі. В раціоні зерно, крупи, хліб. Їдять траву, що росте на галявині. Наразі у новоприбулих птахів попереду 22 дні карантину, окремо від іншого птаства, яке нині живе у зоокутку парку Топільча. Потім, як приживуться та пройдуть повну ветеринарну перевірку, їх планують об'єднати. Тоді нам повинні з'єднати їх з білими, доглянути, щоб вони разом, щоб були більше на очах у людей. Щоб люди мали за прикрасу в місці, що є такі птиці, як лебеді чорні, що в нас.